Демографічна окупація, переслідування активістів ООН про порушення Росією прав людини у Криму. Підняв руку на свого учня педагогічний конфлікт в одній із запорізьких шкіл. У Тбілісі знову неспокійно, грузини вимагають дострокових парламентських виборів. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході країни знову втрати. Минулої доби внаслідок ворожого обстрілу загинув український військовий. Про це повідомили у штабі. Загалом за добу було 15 ворожих атак. Окупанти гатили із заборонених великокаліберних мінометів, гранатометів, різних систем та стрілецької зброї. Під час обстрілу Кам'янки на Донеччині постраждав і житловий сектор. Там почалася пожежа в дачному районі. Вщент знищено двоповерховий будинок. Сьогодні найманці атакували поблизу Новолуганського, застосували гранатомети. На опорних позиціях українських військ напередодні побувала наша знімальна група. Репортаж Ігоря Левенка. Далі. Це вони накривали. Скоріше всього, міни. Мінометний обстріл. Луганщина – передові позиції українського війська. Північний край неспокійної світлодарської дуги. По степу розлітаються звуки канонади. Жодного дня без ворожих обстрілів. Буває, що російські найманці стріляють менше, втім. Цілковитої тиші тут солдати не пам'ятають. Було десь в середині дня, я навіть не знаю по времені. Десь я скажу, що в час дня було, з часу до двох, до трьох, блін. Обстріли були то там були обстріли. Ну, в основному, як? Вони починають, нерви іспитують, поки не отримують відповідь, тоді тишина. Я не знаю, чого вони стріляють, але стріляють. От нефіг діють, мабуть. Хлопці кажуть, вогонь у бік українських позицій бойовики відкривають без причин, тож прилетіти може будь-якої миті. Мені родственники дзвонять, кажуть, що по телевізору везде показують, що українська армія постійно веде обстріли. Я говорю, что наоборот, в то время, когда созваниваемся, ну, слышно, говорю, по нам-то летит, не мы стреляем. Цей хлопець родом з Луганщини. Військовий медик. Обличчя не показує через своїх родичів, які зараз на тимчасово окупованій території. А там за прихильність до України можна заплатити життям. Зараз місцевих там дуже мало осталось, тому що приїжджі, русські, русська регулярна армія. Серед захисників України тут, в окопах, чимало вихідців з Донбасу. Як з підконтрольної території, так і з тимчасово окупованої. Багато вернулось людей, які, блин, за мною ще були в 17-му году. Іменно ті, хто хоче воювати. Дуже багато людей. І командири кажуть, це дуже вмотивовані бійці, які б'ються із загарбниками за свої оселі, за свою малу і велику батьківщину. Я живу в цій країні. Це мій дім, моя земля. З Луганської області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Євросоюз занепокоєний збільшенням кількості російських так званих гумконвоїв на окупований Донбас. Про це йдеться у заяві ЄС щодо продовження агресії Росії проти України. Її оприлюднили на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні. ЄС також додали, що досі не помітили жодних доказів того, що ці вантажі суттєво допомагають людям. І нагадали, гуманітарна допомога має надходити через міжнародний механізм, а не через дірки у кордоні. У четвер на окуповану частину Донбасу заїхав черговий незаконний російський конвой у складі 14 фур. Він 89-й за ліком. Оприлюднені нові докази причетності Росії до розгортання комплексу «Бук», з якого збили малайзійський «Боїнг» на Донбасі. Напередодні міжнародна слідча група з розслідування авіакатастрофи опублікувала низку перехоплених телефонних розмов між ватажками бойовиків, так званих ЛДНР, та російськими чиновниками і військовими. Розслідувачі зазначають, що розмови здійснювалися захищеними телефонами, наданими російською ФСБ. А це свідчить про повний контроль Росії над військовими формуваннями псевдореспублік. Також слідство наголошує, що кількість дзвінків збільшилася у першій половині липня 2014 року перед збиттям рейсу MH17. Нагадаю, судовий процес у справі про збиття літака розпочнеться у Нідерландах 9 березня. Проєкт резолюції про захист прав людини в Криму в умовах російської окупації ухвалили в ООН. Його ініціювали представники 38 країн. Резолюція вимагає, щоб Росія припинила політику змін демографічної ситуації в Криму шляхом переміщення туди свого населення і примусового виселення кримчан.
Документ також засуджує масові затримання активістів, зокрема представників громадянської ініціативи «Кримська солідарність». В ООН засуджують призов мешканців півострова до російських збройних сил та переслідування тих, хто від того ухиляється. Резолюція набуде чинності після того, як Генасамблея ООН ухвалить її у грудні. Олег Сенцов, кримчанин, удостоєний престижної премії імені Магнітського, нарешті отримав її у Лондоні. Нагороду йому присудили ще в листопаді минулого року, проте політв'язень зі зрозумілих причин не міг прийняти її особисто. Премію вручила донька сенатора США Джона Маккейна Меган. Її батько – посмертний лауреат цієї відзнаки. Нагадаю, премія Магнітського присуджається з 2015 року за значні здобутки в сфері журналістських розслідувань і захисту прав людини. Вакцинами та сироватками від дифтерії українські лікарні забезпечені повністю. Про це під час виступу у Раді заявила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Вона також підтвердила, що у лікарнях залишається невелика кількість доз протидифтерійної сироватки. Однак проблеми у цьому не бачить, адже її застосовують лише у підтверджених випадках захворювання, а таких в Україні – одиниці. Вакцинуватися ж від дифтерії можна безкоштовно у свого лікаря. Поділилися у МОЗ і планами на наступний рік. За словами Скалецької, з 2020-го збираються запровадити страхову медицину. Нині готують законодавчу базу. Я думаю, що наступного року, власне, буде запропоновано певні для обговорення, в тому числі з парламентарями, для уряду, з медичною громадськістю, з громадськістю України загалом, модель, та, котра може бути додатковою до програми медичних гарантій, для того, щоб допокрити всі потреби, котрі на сьогодні в громадян виникають, для підвищення, можливо, їхніх очікувань, покриття їхніх очікувань. На наступному році, я думаю, що цей законопроект може бути і прийнятий, і розглянутий, для того, щоб ми могли запускати хоча б в пілотному режимі страхову систему. Відмовили у медичній допомозі у Харкові. Лікарі відмовилися госпіталізувати жінку із хворим серцем. Попри направлення від сімейного лікаря і благання рідних. І доки швидка катала стареньку від однієї лікарні до іншої, жінка померла. У деталях жахливої історії розбиралися наші кореспонденти. Олена Лиманська розповідає, напередодні опівдні викликала до своєї мами терапевта. 77-річній жінці після перенесеного грипу стало тяжко дихати. Та прийшов терапевт, послухав, говорить, все в порядку, но у тебя мерцательна аритмія і пульс 145. Надо сейчас в кардіологію прокапати. На швидкій із направленням від терапевта Надію Тихонівну доправили до 8-ї кардіологічної лікарні. Та в приймальному відділенні в госпіталізації відмовили. Я стояла в коридорі, чекала. Коли я виходжу, вони виходять і кажуть, збирайте речі, ми йдемо далі. Завідувач виходить. Я ще кажу, куди ми йдемо далі? Нас ждуть. Вона говорить, тільки пускай спробують вас прийняти. Старенькій ставало дедалі гірше. Та завідувачка приймального відділення, попри все, зачиняє двері. Дзвоніть вашому Якову Олексійовичу, з яким ви договарювались. Хвору літню жінку швидка повезла до іншої лікарні, в терапевтичне відділення. Больна була доставлена в крайне тяжовому стані. У больної хронічна патологія серця. Ми їй оказували першу допомогу в плані стабілізації общого стану. Ну, к сожалению. В лікарні, яка не прийняла хвору, від журналістів ховаються. Він уїхав на самому. Насправді ж головний лікар на робочому місці, не вмикаючи світла в кабінеті, вивчає пояснювальні своїх підлеглих. Для мене це теж було як дикость, коли старша медсестра прийомного відділення перед лицом камери різко захопнула двері. За словами головного лікаря, хто правий, говорити рано. Треба все вивчити. Для цього створили спеціальну комісію. Участковий врач не завжди правильно може оцінити або діагноз і так далі. Ми – вузькопрофільна лікарня, яка оказує невідкладну кардіологічну допомогу. Цим випадком вже зацікавилися правоохоронці. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України за фактом ненадання або неналежного надання медичної допомоги працівником медичної установи.
Розслідування триває, а поки від виконання обов'язків обіцяють відсторонити головного лікаря. Світлана Шакера, Інна Томіна, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків. Останки 14 воїнів УПА виявили на Рівненщині. Їх розстріляли у повоєнні роки і закопали у селі Іванчі за кілька метрів від адмінбудівлі Рафалівського кар'єру. Скелети були в ящиках, по кілька тіл в одному. У них знайшли православний хрестик, дві обручки, гребінець та гудзики. Мешканці села розповідають, що у 80-х роках при спорудженні адмінбудівлі будівельники натрапили на могилу і повідомили у Рівне. Однак партійне керівництво наказало закатати це місце асфальтом і не згадувати. Тепер вирішують, де поховати воїнів. Черговий інцидент в одній зі шкіл Запоріжжя. В інтернеті з'явилось відео, де вчитель штовхає учня під час уроку. Згодом у соцмережах написали, що це не перший випадок насилля педагога над дітьми. Деталі ситуації – далі в сюжеті. Відео зняли учні 9 класу 92-ї Запорізької школи урок трудового навчання. Видно, як педагог штовхає підлітка, той йде геть з класу і дорогою скидає на підлогу якісь речі зі столу. Щойно інцидент набув розголосу, в інтернеті під відео з'явилися коментарі, мовляв, це вже не перший випадок грубого поводження вчителя з дітьми. Це підтверджують і самі учні. Ми з ним вчимося вже, вчимося 2 роки. Ми так, отак не насеред, ми на ньому здіваємося просто. Керівництво школи розповідає про інцидент, дізналося відразу. Учень сам прийшов і поскаржився на вчителя. Той написав письмове пояснення, мовляв, школяр порушив правила техніки безпеки під час роботи на токарському верстаті. Открыл кожух, полез в коробку передач, я сделала йому замечання, на що ученик ответил і почав мене оскорбляти матерними словами. Я не смог это выдержать, подбежал к нему и схватил его за грудь. После чего мальчик выбежал в коридор. Усе сталося ось у цьому кабінеті, показує директор. Школяри відкрили, так вчитель побачив і в некоректній формі, як говорять учні, в некоректній формі зреагував. Поспілкуватися із самим педагогом нам не вдалося. Після інциденту він узяв відгул за сімейними обставинами і вже 2 дні його немає на роботі, розповідають колеги. На телефонний дзвінок не відповідає. Шкільним інцидентом вже зацікавилися у поліції і почали перевірку. Тим часом у школі створили власну комісію для службової перевірки. Наразі вже відомо, вчитель, який підняв руку на дитину, вирішив не чекати результатів службової перевірки і написав заяву на звільнення. Магда Кривя, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Щонайменше 3 села під Черкасами на межі надзвичайної ситуації. Все через торфовища, які горять там уже 3-й тиждень. Дим оповився довкола. Щоб полум'я не дісталося хати лісу, рятувальники обкупали місце займання ровами. Намагаються ліквідувати пожежу. Та суха і вітряна погода стає на заваді. Ще на під'їзді до села Думанці густий смог – це їдкий дим від палаючих торфовищ. Найбільше від нього потерпають подвір'я поблизу колишніх заливних лугів. Хата пана Олександра за якихось 100 метрів від згарища. Кілька днів тому навіть у будинку було важко дихати. Дим не то, що тут, взагалі отак от кругом. На машині не можна було їхати. Не видно зовсім нічого було. Оце 2 метри, ти тільки бачиш, настільки смог тут такий був. І дихати нічим, звісно, було. Серед заручників пожежі щонайменше 3 села – Чорнявка, Чубівка та Думанці. Через задимленість у Думанцях навіть на один день зупиняли навчання в школі. Щоб полум'я не перекинулось на населені пункти та ліс, рятувальники одразу обкопали осередок займання ровом і вже 3-й тиждень намагаються побороти вогонь. У цьому місці торф залягає на 6-метровій глибині і весь тліє. Земля під ногами рятувальників горить в буквальному сенсі цього слова. Бригади пожежників працюють цілодобово. Сільська рада вже організувала для них підвезення гарячого харчування. Район виділяє пальне на транспорт і помпи. А от з водою пощастило. Рятувальники її качають просто з річки Тясми. Важко тим гасити торф'яні поверхні, тому що на 1 кілограм торфа приходиться до 25 літрів води для того, щоб погасити 1 кілограм торфу. Менше не виходить.
А тут десь приблизно 10 гектарів. Не так шкода ресурсів, як екосистему, кажуть у сільській раді. Вогонь нищить все на своєму шляху, а виною всьому людська недбалість. Недобросовісний житель села Чернявки підпалив власні ж угіддя, які орендує в облдержгеокадастрі. Знаєте, це лінь людини, яка хоче зробити своїй худобі краще, типу зелена трава свіжа буде, а для нас це реально лихо. Я не хочу називати прізвище на камеру, але людина просто втекла з села і 2 тижні її вже немає. За прогнозами рятувальників, повністю вдасться ліквідувати тління торфовища лише за тиждень-півтора. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. На Харківщині тисячі людей без опалення. Школярі пішли на вимушені канікули. Чому і досі немає тепла? Дізнавалася Світлана Шикера. Учителі 4-ї Куп'янської школи кутаються в жилетки. У шапках і верхньому одязі сидять у порожніх класах. Дітей немає. Для них ще на 2 тижні продовжили канікули. Бо навчатися в класах, де температура плюс 9, неможливо. Директор каже, програму наздоганятимуть у грудні. Буде ущільнене навчання. Суть заключається дуже просто. Скажімо, якщо навчальний матеріал потрібно викласти по програмі за 3 години, ми його викладемо за 2 години. Батьки жаліються, дома дітям не краще, там теж холодно. Дома ходимо, як медведі. Я на вулицю менше одежди одягла, ніж в хаті. Займатися дітям негде, кружки не працюють. Ну куди ходити дитинку? Люди показують свої квартири. Через відсутність опалення стіни змокли, з'явилася пліснява. Це наш угол. Так, у нас тут ще було критично, ми вже починаємо лічити. Побачивши знімальну групу, люди сходяться, бідкаються, не знають, де шукати порятунку. Коли дадуть тепло, місцева влада точно сказати не може. Ми вчора були у Говорова. От, він від нас прятався, його там замикали в кабінеті, обіцяв отоплення дати в п'ятницю. Ну, у них ще нічого не рішено, ні договору нету, нічого. Надіваємося, обуваємося, закутуємося в шапочки, в рукавичках. Все на себе так спати лягаємо під 2-3 одіялами. У міськраді Куп'янська пояснюють, нині запустили тільки 3 твердопаливні котельні. Їх вистачить, щоб обігріти дитсадки і лікарню. А на 14 котелень «Нафтогаз» не дає лімітів через мільйонні борги попереднього комунального підприємства. На сьогодні борг, який НАК «Нафтогаз» планує підписати договір реструктуризації, складає більше 96 мільйонів гривень. Це борги ще підприємства ХОКП «Дріт», також обласного комунального підприємства, яке за різних причин, тобто це і не платежі населення, і несвоєчасне відшкодовування державою різниці в тарифах. Через несвоєчасну сплату НАК «Нафтогаз» нараховував штрафи. Щоб місту дали тепло, треба реструктурувати борг, підписати гарантійні листи, отримати ліміти на газ, і тільки потім можна буде запустити котельні. Швидко, кажуть, у мерії не вийде, а вже за тиждень синоптики прогнозують справжні морози. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. Масові акції протесту охопили Тбілісі. Люди вимагають дострокових виборів після того, як парламент Грузії не зміг ухвалити нові правки до Конституції. Зокрема, перехід країни зі змішаною виборчою системою на пропорційну. У мережу потрапило відео, на якому мер Тбілісі Каха Каладзе, проїжджаючи повз мітингарів, показав непристойний жест із піднятим середнім пальцем. Цей момент потрапив на камеру одного з місцевих телеканалів. Пізніше Каладзе заявив, що показував пальця своєму товаришеві. У Франції страйкують працівники державних лікарень. Вимагають збільшити фінансування і врятувати медзаклади від закриття. Наймасштабніша демонстрація відбулася у Парижі, де лікарі та медсестри мають більше навантаження, ніж у провінції, за ту саму зарплату. Молоді працівники переходять на роботу в приватні клініки, що створюють додаткові проблеми для персоналу державних закладів. Страйк медиків підтримали всі профспілки. Дирекція лікарень звільняє персонал, щоб уникнути заборгованості. Але люди все одно хворіють, і про них треба дбати. Ми робимо все можливе, але ситуація погіршується. Лікарі звільняються, бо не хочуть виконувати свою роботу або як. Нестерпно бачити, як навчені тобою люди йдуть працювати де інде.
Надзвичайний стан запровадили у Венецію внаслідок наймасштабнішої за останні 50 років повені. Рішення ухвалили на засіданні уряду Італії. Також прем'єр-міністр країни Джузеппе Конте повідомив, що місту виділять фінансову допомогу у розмірі 20 мільйонів євро. Кошти підуть на ліквідацію наслідків негоди, жертвами якої вже стали двоє людей. Згодом уряд країни планує створити спеціальний комітет, який відповідатиме за будівництво у Венеції системи бар'єрів, які мають захистити місто від майбутніх повеней. Черговий скандал у Великій Британії. Прем'єр-міністра країни звинуватили у зволіканні з реакцією на повені на півночі Англії. Що зараз відбувається в регіоні, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Село Фішлейк зазнало наймасштабніших збитків від повеней. Більшість території тут досі затоплена. І саме сюди приїхав прем'єр перевірити, як люди справляються зі стихією. Та зустріли його не надто привітно. Ви не поспішали сюди, Борисе, правда? Де ви були весь цей час? Ми переймалися цим питанням денно і ношно. Чи є щось конкретне, у чому ви потребуєте допомоги? Із часу підтоплення минуло 6 днів. Сотні місцевих жителів мусили шукати, куди переїхати із затоплених будинків. Селяни обурені, що влада ігнорувала їх так довго. Геть неправильно, що розгрібати усі наслідки людям довелося самотужки. Якою б необхідною не була ця робота, очевидно, що стан справ дуже складний. Уряд мав оголосити надзвичайну ситуацію і допомагати більше. Політики приєдналися до обурених селян. Напередодні виборів лідери усіх найбільших партій відвідали регіон, який досі не може оговтатися від стихії. Під тиском критики від опонентів прем'єр провів засідання комітету з надзвичайних ситуацій. На ньому постановили відправити на допомогу ще сотню військових. Це не виняткова ситуація, і ми ще не раз зіткнемося з паводками. Тож будемо інвестувати в інфраструктуру, щоб захистити людей від стихії. Але на даний момент вважаю, що рятувальникам і місцевій владі цілком вдається впоратися з наслідком стихії. Борис Джонсон відкидає будь-яку критику, мовляв, ситуація під контролем. Тим часом територію села досі вважають небезпечною для життя. Воду викачують і вдень, і вночі. Але люди зможуть повернутися у свої домівки не раніше, ніж за 3 тижні. Тобто подолати наслідки стихії влада сподівається до парламентських виборів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, британське бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині батьки законодавчо зобов'язані вакцинувати дітей проти кору. Відповідне рішення більшістю голосів ухвалив німецький Бундестаг. Згідно з новою постановою парламенту, батьки, які не зроблять щеплення дітям, сплачуватимуть штраф у розмірі до 2,5 тисяч євро. Правила також торкнуться працівників учбових закладів, прихистків для біженців та лікарень. Новий закон Бундестагу набуде чинності з 1 березня наступного року. Різдвяна пошта запрацювала в німецькому селі неподалік Берліна. Відкривати сезонне відділення прибув Санта-Клаус. Щороку сюди надходять сотні тисяч листів від дітей з усього світу. Санта пообіцяв особисто відповісти на кожне повідомлення, надіслане до середини грудня. Дотримати слова йому допоможе невеличка армія волонтерів. Велика радість зустрічати наш жовтий поштовий фургон. Надзвичайно приємно читати дитячі листи. Це просто дивовижно. Нас переповнює натхнення. Цікаво, що діти побажають цього року, адже їхні прохання щоразу такі різні. У Парижі на аукціоні Сотбіс із молотка пустять реконструкцію Монолізи Леонардо да Вінчі. Вона лише на сотню років молодша за оригінал. Її автор невідомий. Роботу оцінюють у 90 тисяч євро. А аукціон Крістіс так само виставить рідкісний оригінал «Портрет маленького Моцарта», створений за життя композитора. Орієнтовна вартість полотна – 1 200 000 євро. Британський винахідник Річард Браунінг розігнався зі своїм реактивним рюкзаком до 136 км за годину. Політ відбувся у місті Брайтон у Великій Британії. Браунінг уже кілька років розробляє і вдосконалює реактивні наплічники. За вміння ширяти у повітрі отримав прізвисько «Залізна людина». Рекорд він встановив у Міжнародний день рекордів Гіннеса.
Ніколи не можна ігнорувати ймовірність виникнення технічних проблем. Я дуже радий, що минулося без інцидентів. Результат значно перевищив мої очікування, адже я тренувався на нижчій швидкості. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня, дивіться, вже 17:40. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі на Інтері.